Христове Воскресіння – це не інформація, це подія, яка триває. Розіп'ята людина – це вільна людина. Тому що вона з відкритими раменами до Бога, а з другої сторони, не несе тягар земного багатства. Людина, яка воскресла, в неї, можемо сказати, домінуючою думкою, пошуком є пошук Христа Воскреслого на щодень. Христос говорить, якщо ви воскресли, то ви будете шукати горішнього. І тоді людина, яка вже воскресла, це людина світла. Це людина, яка несе те, що ніс Христос. Несе любов, несе добру новину про те, що тепер кожний може вступити до брами. Кожний може війти до вічного життя вже тут, тепер. Кожний може досвідчити цей стан воскресіння, якщо стане на дорогу, якою є Ісус.